Грузія не продовжила антиросійські санкції ЄС за списком Магніцького, до яких приєдналася ще у 2020 році. Спікер парламенту країни Шалва Папуашвілі каже, Тбілісі підтримав обмеження ЄС проти КНДР і Придністров'я. Цього, мовляв, досить. Що стосується санкцій проти Росії, у Грузії є заявлена політика, і ми її дотримуємося. Ця політика призвела до стабільної ситуації в Грузії. Вона забезпечує наш економічний розвиток. Ця політика принесла нам статус кандидата на вступ до ЄС. Ми не приєднуємося до санкцій проти Росії. На останньому саміті у Брюсселі Грузія отримала статус кандидата на вступ до ЄС. Однак, як пише Reuters, офіційному Тбілісі пояснили, статус можуть відкликати, якщо Грузія не проведе реформи. Йдеться, зокрема, про боротьбу з корупцією, незалежність судів та політичний курс країни. Експерти впевнені, Тбілісі отримав кандидатство в ЄС авансом. Це було перш за все геополітичне рішення, засноване на силі та впливовості потенціалу Росії в регіоні. І потім треба взяти до уваги громадську думку, дані опитувань, які дуже проєвропейські в Грузії. Звичайно, що уряд Грузії не виконав усіх рекомендацій, але розуміючи геополітичний імпульс, ЄС вирішив надати Грузії статус кандидата. Одне із важливих питань – зовнішня політика. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, попри протести населення, Тбілісі, зокрема, відновив авіасполучення з Москвою і веде бізнес з росіянами. А ще загрожує європейському майбутньому Грузії, кажуть політологи. Якщо Грузія продовжить відходити від демократії та не буде певних змін у зовнішньополітичній орієнтації, і якщо не буде проводити реформи, це може бути цілком реалістично. І ми, ймовірно, залишимося там, доки не буде певної політичної волі Тбілісі, якої зараз немає. Політичну кризу спричинив і закон про іноагентів, через який в країні почалися протести. Проєвропейська президентка країни Саломе Зурабішвілі підтримала мітингарів і пообіцяла накласти вето. А згодом парламент документ відхилив. Протистояння між партією влади «Грузинська мрія» та очільницею держави загострилися через її поїздки до Європи, без дозволу уряду, який назвав це порушенням Конституції. Правляча партія хотіла оголосити Зурабішвілі імпічмент, та голосування парламент провалив. Водночас грузинська опозиція звинувачує Москву у втручанні у внутрішню політику і створює реєстр агентів російського впливу. А от серед жителів є ті, хто не проти дружби з Росією, та більшість за європейське майбутнє. Це, мабуть, моя мрія – побачити Грузію частиною європейської сім'ї. Для мене це означає, перш за все, легше подорожувати, кращі умови життя та краща ситуація в Грузії. Росія мені ближче. Я хочу стабільності в Грузії та хороших відносин з Росією. Що стосується ЄС, я не можу бути з ними. Мені багато чого в ЄС не подобається. Reuters із посиланням на свої джерела у Брюсселі зазначає, ЄС не хоче відштовхувати Грузію, щоб вона знову потрапила під вплив Москви, тому продовжить шукати баланс у відносинах із Тбілісі. Сергій Шепель, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».